Вітаю вас, шановні наші телеглядачі. Як завжди, вітаю вас дуже щиро і сердечно. І хочу сказати, що сьогодні програма «Свою Україну любіть» направду святкова, радісна, добра програма, бо будемо ми сьогодні з вами знайомитися із України славним сином. І аби ви не думали так собі, а хто ж це такий, бо, ну, слава Богу, Україна має багато славних синів. Ми з вами будемо говорити сьогодні, і не просто говорити, а й слухати. Одного із найкращих, найвидатніших і найдостойніших наших земляків, який в липні цьогоріч має свій перший поважний ювілей. Отже, України славний син в нашій програмі сьогодні – це Войнаренко Михайло Петрович. І аби мені не збитися, я з дозволу Михайла Петровича, от із цієї гарної книжки, яка розповідає про нього все, хочу вам зачитати. Михайло Петрович Войнаренко, доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, дійсний член Академії економічних наук України, проректор з науково-педагогічної роботи і перший проректор Хмельницького національного університету. Одним словом, видатний науковець. Яскрава особистість. А ще хочу сказати, що віддавна і дуже успішно мав справи не з ким іншим, а з натівцями. НАТО теж приймало нашого Михайла Войнаренка. Бо дуже добру справу доручили саме йому. Це було, ну, але про це він скаже сам. Я ще не можу не сказати, шановне товариство, що саме гість нашої сьогоднішньої програми є людиною абсолютно гармонійною. От пам'ятаєте, колись ми так собі говорили, думали, оце фізики, а оце лірики, оце наука, а оце поезія. То саме Михайло Петрович наскрізь спростовує оце, що лірики там, а фізики там. Тому що він, крім всього іншого, прекрасний поет. А які пісні пишуть наші композитори на його вірші? Одну із пісень ми теж сьогодні вам представимо. Але поки до пісні, прошу дуже, приймайте, шануйте, вітайте Михайла Войнаренка. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Дуже дякую за гарні слова, Зоя Олександрівна. Ну, що ж, я теж себе вважаю сином України, сином Подільської землі. Народився 22 липня у селі Струзі Новоузького району Хмельницької області, де закінчив школу, потім вступив до Хмельницького технологічного інституту побутового обслуговування, який закінчив відзнакою, закінчив аспірантуру при Інституті економіки НАН України, потім докторантуру, захистив докторську і так пройшов шлях в університеті від студента до професора, до проректора, до заслуженого діяча науки і техніки. Ну і останнім моїм досягненням, вершиною, до чого я прагнув останні 15 років, це те, що у березні місяці я став член-кореспондентом Національної академії наук України. Шановні телеглядачі, ось оце посвідчення Національної академії наук України, а номер, який знаменитий, 2777. Подивіться, тепер Поділля, наша область, має, дозвольте сказати, свого власного члена-кореспондента Національної академії наук України. І можете не сумніватися, шановні телеглядачі, хто-хто, а Михайло Войнаренко заслужив це високе наукове звання. Ось в оцій книжці, яку ви вже бачите, ви подивіться, стільки-стільки сторінок, це все його науковий здобуток. Але, вибачте, перебила. Продовжуємо. Я пишаюся тим, що місто Хмельницький стало шостим містом після Києва, Донецька, Одеси, Львова і Ужгорода. Шостим містом, яке має тепер такого рівня вчених. Я до цього йшов дуже довго і дуже вдячний всім,
всім, починаючи від громади міста, від обласних структур, з якими я працював, від керівництва і професорсько-викладацького складу національного нашого Хмельницького національного університету, без яких я би не міг досягти цієї, ну, для мене вершини. Ну, і, звичайно, дуже багато людей були задіяні, коли ми ще у 97-му році розпочинали проєкт за підтримки американського відомого економіста Вольгана Прайса «Кластерні технології об'єднання підприємницьких структур для підняття рівня розвитку, економічного розвитку регіону на кластерних засадах», яка полягала в тому, щоб знайти на території тієї чи іншої області, регіону якийсь продукт, який би міг бути конкурентно здатним не тільки на цій території, а далеко за її межами, і об'єднати владу, науку і інституції, тобто громадськість, бізнес, для того, щоб цей продукт підняти на рівень найкращої конкурентоздатності, значить він може цей регіон вивести на найкращі показники на рівні світовому. І ця ідея була нами реалізована на Хмельниччині. В результаті цього з'явилися ось скільки монографій, і остання монографія «Кластери в інституційній економіці», яка була видана у 2011 році, перекладена в Росії і перекладена в Польщі англійською мовою. Ну, а буквально в минулому році ми зробили спільними зусиллями зібрання всього досвіду, який був і в світі, і в Україні, і видали ось таку велику монографію, 1085 сторінок, яка є сьогодні єдиною в Україні і, мабуть, на терені пострадянських країн, а також Східної Європи. Шановний Михайло Петровичу, я вже обмовилась на початку програми про ваші зв'язки із НАТО. Скажіть, будь ласка, в чому вони проявлялися? Тому що зараз особливо це дуже важливо. Ну, ви знаєте, ще в тому ж 97-му році, так співпало, з'явилася одна пропозиція від міжнародних структур, від Європейського Союзу прийняти участь у конкурсі на реалізацію одного із проєктів тоді ще Європейського Союзу, перепідготовка колишніх військових офіцерів, які звільнилися і шукають місце в цивільному житті. Ми прийняли, наш університет прийняв цьому участь, була організована команда, яка виграла проєкт ТАСІС, а потім він перетворився ще в українсько-британський проєкт, який підтримав цю програму, і потім ще програма НАТО «Партнерство заради миру», теж підтримала, і я тільки двічі в Брюсселі перед міністрами закордонних справ НАТО в Брюсселі захищав цей проект, і він нас протримався 8 років. Шановні телеглядачі, програма «Свою Україну любіть» представляє вам людину, яка направду любить свою Україну і представляє її далеко за морями і за океанами, професора Михайла Войнаренка. А тепер давайте ми послухаємо Михайла Петровича як прекрасного поета. І відразу я ставлю вам, шановний гостю нашої програми, таке запитання. Збірок у вас уже є, Богу дякувати, і людям добрим, і вам самому, чи маленько. Скажіть, будь ласка, чи є у вас найулюбленіша збірка, а в тій збірці найулюбленіша поезія? В 40 років так Бог сподобав мене, що я почав писати вірші. І сьогодні вже 7 народних і 14 заслужених артистів України співають пісні на мої вірші. З легкої руки Олега Слободенка, нині народного артиста України. Так сталося, що він перші мої вірші поклав на музику, і перша пісня «Ромашка» заспівала відома народна артистка України Алла Кудлай. Мабуть, це дуже було для мене велике щастя, тому що для душі потрібно було теж шукати якісь хобі. От в мене хобі – поезія. На жаль, часу не дуже вистачає на це улюблене заняття, але інколи бувають і з'являються якісь рядки, які приємно прочитати. Ну, можу прочитати один дуже коротенький вірш. Прочитайте. Я тата якось запитав, ви в дні давно минулі, якщо любили так життя, навіщо йшли під кулі? І тато мовив, толк мій візьми,
мій нерозумний сину, що крім життя любили ми ще й неньку Україну. Всі, хто боров без каяття за свою кращу долю, любили всі своє життя, але ще більше волю. Михайле Петровичу, я тут дозволю собі ще уточнити для наших телеглядачів, що ви не тільки любите Україну в поезії, ви направду України славний син, але ще крім всього іншого, ви дуже любите Національний Хмельницький університет, бо саме не хто інший, як гість нашої програми, є автором слів гімну цього відомого в Україні і далеко за межами вищого навчального закладу. Михайле Петровичу, скажіть, будь ласка, от яку би пісню ви би хотіли послухати разом з нашими шановними телеглядачами в програмі нашій? Останню, яку написав Олег Слободенко до моєго ювілею, це пісня другу. Шановні телеглядачі, побажання гостя нашої програми ми виконаємо, але перед тим, як завершимо програму, не будемо порушувати традицію програми «Свою Україну любіть». Шановний Михайле Петровичу, що б ви хотіли побажати нашим шановним телеглядачам? І на сам кінець хочу побажати всім щиро і сердечно любити свою землю, свій подільський край, свою Україну. Щастя вам, здоров'я і добра! Шановні телеглядачі, програма «Свою Україну любіть» представляла сьогодні найосновнішого ювіляра липня 2015 року Михайла Петровича Войнаренка. На завершення обіцяний подарунок – пісня. Я ж з вами прощаюсь до наступних зустрічей в ефірі. Лишайтесь здорові, з Богом і любіть Україну. Відлітають роки, наче птахи у вирі, не вернутись їм більше сюди. Хоч і рідко зустрічаємось, друже мій щирий, ти у серці моєму завжди. Дуже вдячний я долі за спільні хвилини, за веселку у прозі буття. Ми відкрили удвох нові творчі стежини і додали нові фарби в життя. Я творю залюбки про натхнення тривоги, про жертовність любові і добра. Тісно переплились наші творчі дороги, від Славутича аж до Дністра. Відлітають роки, наче птахи у вирі, пролітають вони, наче в сні. Але я гордий тим, що у вечір цей милий всім дарую я наші пісні. Я творю залюбки про натхнення тривоги, про жертовність любові і добра. Тісно переплились наші творчі дороги, від Славутича аж до Дністра.